Синьо-жовтий хліб у кольорах українського прапора випікають в одній із лікарень на півночі Італії. Власник і шеф-пекар вирішив зробити це на підтримку України, коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення. Усі гроші від продажу хліба йдуть благодійній організації, що допомагає Україні. Пекар розповів, що за свою ініціативу вже отримує погрози від симпатиків Росії, але, каже, не боїться і невдовзі планує особисто відвести допомогу українським біженцям. Детальніше розповість Нона Стефанова. Синьо-жовтий хліб із написом «Мир» на скоринці. Такий товар іще з кінця лютого з'явився у пекарні «Ла Паннетерія» в передмісті Мілана. Ідея виникла у пекаря Матео Кунсоло, коли він побачив наслідки жорстокого вторгнення Росії в Україну. Репортер на телебаченні показав, як біженці перетинають кордон України з Польщею. Журналіст говорив, перше, що дають цим людям, це тепле пиття і шматок хліба. Коли я почув слово «хліб», я подумав, добре, я пекар, чим я можу допомогти? Так у мене виникла ідея зробити цей двоколірний хліб, який нагадує український прапор. З його продажу ми збираємо гроші для клубу «Лева», який допомагає Україні. Печиво, щось солодке, дають дитині після втечі від бомб, можливо, після подорожі лісами, вночі, на морозі. Я думаю, що печиво схоже на маленькі обійми, які можуть викликати посмішку на їхніх обличчях. Хай і на одну хвилину, але в цю хвилину дитина не думає ані про те, що залишила позаду, ані про те, що чекає на неї у майбутньому. Придбати можна і цілу хлібину, і кілька шматочків. Вартість – 12 євро за кілограм. За кілька тижнів пекарня зібрала майже 2 тисячі євро. І це далеко не остаточна сума, адже хліб популярний. Це справді важлива ініціатива. Так, це крапля в морі, але якщо кожен докладеться, поміч буде помітна. Як і кожну ініціативу, її критикують. Але не критикують лише того, хто нічого не робить. А зараз, в цей час, просто неможливо бути бездіяльним. Я живу неподалік і вирішила купити цей хліб на підтримку України. Я бачу всі ті смерті там. Жах. А це чудова ініціатива. Мені стало цікаво, що це, а коли у пекарні розповіли про цю ініціативу, я відповіла – так, куплю. Ймовірно, цей хліб ще й дуже смачний, спечений із шафраном, як мені пояснили. Очевидно, це дуже смачно. Ініціатива чудова, і цей синьо-жовтий хліб завжди продається. Навіть якщо ціна на нього зросте, ми все одно будемо його купувати. Вітаємо інші ініціативи такого ж типу. Адже не доведи Боже, але у майбутньому це може статися і з нами. Рецепту хліба, як і способу його випікання, пекар не приховує. До тіста додають спеціальні приправи. Жовтий колір дає шафран, а синій – тайська рослина під назвою «блакитний горох» із родини бобових. Не приховує Матео й того, що за свою ініціативу вже отримує погрози від російських тролів чи реальних прихильників війни, яку Росія почала в Україні. Я отримував повідомлення про те, що заслуговую, аби мене бомбили російські бомби, що я заслуговую на те, аби закінчити так, як українці, що мій заклад треба закрити, і така пекарня заслуговує на банкрутство. Писали, що я маю взяти мотузку і повіситися. Ось короткий сенс деяких повідомлень, які я отримував. Але, чесно кажучи, мені байдуже. Те, що я роблю, робив, я робитиме наступного тижня, бо я вірю в це. Намагаюся допомогти іншому будь-який спосіб. Тому я продовжую робити те, що почав, не озираючись назад і не зважаючи на ці повідомлення та від кого вони. Випічка синьо-жовтого хліба – не єдина ініціатива пекарні «Ла Паннетерія» і Матео Кунсоло. Разом із Міжнародною асоціацією пекарів чоловік зібрав гуманітарну допомогу і підготував понад 500 порцій різного печива, яке особисто хоче роздати українським біженцям. Нонна Стефанова, 5 канал.